Районна рада не банкрут. Ні, ну. Банкрут – це, якщо говорити по великому рахунку, є дуже великі політики, які там 2-4 роки назад, там, чи 5 років назад, таке слово «дефолт» дуже в пресі було, що там у нас дефолт, дефолт. Там можна сказати багато речей і брати це за, як первоісточник, це неправильно. Не беріть ці слова, ті, що там Сергій, говорять. То це не я беру. Ви поясніть своєму. Ні, він мав розуміння слова трошки в іншому. І я хотів би вас трошки виправити, щоб ви ці слова не говорили. То не я говорю. Банкрут це тоді, коли ти не можеш сплатити ніяких. Я кажу. Та район працює. Є захищені статті, які виплачуються, заробітна плата виплачується. Понімаєте, Володимир Іванович? І я вам хочу сказати, що ці слова не говоріть. Бо у нас район не банкрут. Подивіться, будь ласка, та я вже сесії, сказав. Ви ж дивилися. Я був присутній. Це ж Лещенко на з трибуни розповів. Володимир Іванович. Районна рада не дієздатна, вона не приймає. Бо, нам, бо я говорив, щоб робити якісь кроки, повинні люди жити по міркам, по заробітку. А якщо ви не заробляєте і хочете утримувати, от на вашому підприємстві працює 10 чоловік, а ми вам кажемо, що треба 20 чоловік. А ви кажете, я не зможу їх утримати. Ні, ну, а ви все рівно тримаєте. Оце ви правильно кажете. Я правильно кажу. Я хоч приклад такий примітивний, але дивіться, це не персонально. Я просто як приклад сказав, що в районному бюджеті з приводу надходження податку недостатньо фінансових ресурсів, щоб забезпечити повну мережу освітянську, утримувати в повній мірі. І тому відділ освіти прорахував кошти і бачить, що ми не можемо. Що для цього потрібно зробити? Оті кроки. Там більше 20 кроків, які ми вже робимо. І запропонували виключно ті моменти, які районна рада може зробити до депутатського корпусу. Для когось це було піаром. Для когось це можна було сказати, там кіно знімати, хтось там говорив такі речі, що якийсь банкрутом хтось буде. Але я говорю, і зараз говорю, що наслідком оцих голосувань є проблеми з цими ж комунальними підприємствами. Тому що ресурс, який надходить до районного бюджету, все йде на захищені статті, закривається там буквально по 15-20 тисяч. Володимир Іванович, ну, через зв'язку з об'єднанням територіальних громад. Почекайте. Так, ні, це з приводу того. Почекайте, Володимир Іванович, це не тому що. Тому що є нерозуміння деяких депутатів бюджетного законодавства. В першу чергу. З приводу об'єднання добровільних. Нерозуміння чого? Бюджетного законодавства. Ну, при чому тут бюджетне законодавство? А яка різниця? Виник дефіцит бюджету. От виник не через те, що депутати не розуміють, а через те, що, мабуть, що були неправильні зроблені кроки по об'єднанню територіальних громад. Хто сказав, що неправильно? Слово неправильно. До об'єднання громад дивіться, були проблеми. Я вам розказую. Коли створювали, ми говорили про те, що є закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Районна державна адміністрація виходила з пропозицією. Різні там варіанти, 5 громад, там 3, потім в кінечному результаті я виступав за об'єднання навколо міста Жашкова, щоб створити одну територіальну громаду з одним бюджетом, між бюджетні відносини міста. Ну, і правильно, я знаю, що ви, але на папері, почекай. Оця пропозиція є, вона зафіксована? Зафіксована. І хто був проти? Ну, почекайте, люди добрі, є депутати міської ради, і депутати, які проживають в місті Володимир Іванович, і представники, які обирали і вас особисто, тому що ви вийшли від міста Жашкова, прийняли інше рішення. Бо я говорив, ми збиралися тут в мене в кабінеті, товаровники, всі, сільські голови, всі, Ігор Андрійович тут був присутній. Була пропозиція, об'єднуємося. Кажу, у нас традиції більше 50 років напрацьовувались. Для чого нам щось ламати? Для чого когось об'єднувати окремо там та і ще? Ні. Треба було наше питання почекайте. Піднімати не в кабінеті. А я не піднімав це в кабінеті. Я піднімав це спочатку з людьми, які впливають на громади, це сільські голови в першу чергу.
сільські голови, тому що вони представники громади, вони можуть доводити цю інформацію, тому що кожна апаратна рада проходить у вівторок, я вас запрошую і запрошую завжди. І я сільським головам доводив, є норми чинного законодавства, але це люди самостійні. Ще раз хочу сказати, що вони в своїх діях, вони не підпорядковані голові райдержадміністрації. Я говорю, якщо ви так зробите, буде дефіцит бюджету. Ми робили слайди, було телебачення. Я пам'ятаю, я був. Да. І я говорив, що, ребята, якщо ви об'єднаєтесь у цьому форматі, будуть великі проблеми. Говорив я, Володимир Іванович. Я попереджав, що не потрібно цього. Але є люди, які на це не зважили. І в принципі, це їхнє право.